Дистанційне навчання. Природознавство 3 клас. За підручником Ірини Грущик. Тепло своїх долоньок я друзям віддаю. Урок новий, цікавий, я з радістю почну. Друзі, ми завершили вивчати великий розділ рослини, тварини і середовище їх існування. Дізналися багато нового про навколишню природу, про рослини і тварин. Яка прекрасна природа навколо нас. Безмежне поєднання форм і кольорів, дивовижна гармонія барв оточує нас повсякчас. Природа не знає порожнечі. Кожна її частка насичена життям. Майже скрізь ростуть різноманітні рослини. Всі вони змінюються протягом року і прикрашають нашу землю. Надзвичайно багатий і тваринний світ землі. Кожної пори року змінюється життя тварин. Планета Земля, на якій ми живемо, освітлюється і обігрівається сонцем. Без сонячного світла не було б життя на Землі. На планеті Земля багато гір, морів, річок, океанів. Є ліси, степи, пустелі, по небу пливуть пухнасті хмаринки. Всі живі організми не можуть жити без повітря. Все це належить до природи. А людина? Людина теж частина природи. Але вона істота розумна. Тільки вона здатна створювати те, чого ніколи не було в природі. Давай пригадаємо, чи все, що нас оточує, належить до природи? Подивіться на будинки, споруди, на все, що зроблено руками людини. Чи належить це до природи? Звичайно, ні, бо це зроблено руками людини і не належить до природи. Якою буває природа? Розрізняють природу живу і неживу. До неживої природи ми відносимо сонце, місяць, зорі, землю, повітря, воду, ґрунт, пісок. А що ж належить до живої природи? Жива природа – це все, що народжується, дихає, живиться, росте, розмножується, вмирає. Це рослини, тварини, гриби, бактерії, віруси, а також люди. А чим же людина відрізняється від тварини? На це питання відповідь дамо трішечки згодом. Ой, погляньте, хто це? Так, це робот. А як ви гадаєте, робот – живий організм? Ні, бо він не дихає, не росте, не народжує дітей, не старіє і не помирає, хіба що зламається. Тож давайте чітко визначимо ознаки живих організмів. Отож, живі організми народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються і помирають. Сьогодні ми розпочнемо вивчати нову тему – людина та її організм. До вас у гості завітала пані лікар Калинка Пігулко, щоб розповісти про найбільше диво природи – людину та будову її тіла. А допомагатиме їй веселе сонечко Семикрапочка. У цій темі ви дізнаєтеся про системи органів тіла та їхнє значення в житті людини. Чому потрібно берегти свій організм і як запобігти захворюванню? Що таке здоровий спосіб життя і які його основні правила? Тема нашого уроку – як працює наш організм.
Сьогодні ви дізнаєтеся про організм людини, системи органів та їхнє значення. Пропоную вам відгадати кілька загадок. Червоні двері в печери моєї, білі звірі сидять у дверей. І м'ясо, і хліб, усю мою здобич я з радістю цим звірам віддаю. Це рот і зуби. Було собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть і один одного не бачать. Це очі. Не сіють, не саджають, а самі виростають. Це волосся. Про кого всі ці загадки? Всі ці загадки про людину. Людина – частина живої природи. А як же вона влаштована? А давай-но пригадаємо, що називають організмом? Організм – це сукупність різних органів і систем живого тіла. До якого ж царства живих організмів належить людина? Людина належить до царства тварин. А до якої групи тварин належить людина? Ну, звичайно, людина належить до звірів або савців. Як і всі живі організми, людина народжується, живиться, дихає, рухається, росте і розмножується. Ну, а від тварин людина відрізняється тим, що вона ходить на двох ногах. Її руки виконують різну роботу. У неї добре розвинений головний мозок, завдяки якому вона розмовляє, уявляє, мислить, здатна свідомо відповідати за власні вчинки. Якщо бажаєш, можеш зробити паузу. Порухайся, випий чаю або водички, зроби перекус, з'їж бутербродик. Але перед тим не забудь поставити відео на паузу. Організм людини складається з органів. Орган в перекладі з грецької мови означає знаряддя. Це частина організму, що виконує певну роботу. Наприклад, серце, чи мозок, чи шлунок, чи навіть ось такий скелет. Органи в організмі не змінюють свого положення. У кожного органа своя робота і обов'язки, але всі органи залежать один від одного. Органи, що спільно виконують ту чи іншу роботу, утворюють систему органів. Завдяки тісній співпраці і взаємозв'язку між окремими органами і системами органів увесь наш організм становить єдине ціле. Наприклад, якщо у тебе заболить горло, то гірше працюють і інші органи, тобто страждає увесь організм. Давайте розглянемо кожну таку систему і дізнаємося, яку роботу вона виконує в організмі. Розпочнемо з найчутливішої команди – зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик. Провідник на все життя – наші органи чуття. Органи чуття сприймають зміни у навколишньому середовищі. Це така їхня робота. Їжу добре мелють зубки. Далі спеціальна трубка. Потім шлунок вже чекає, все корисне перетравить. Як же зветься трубка та?
Ось у загадки мета. Це хіба сміттєпровід? Ні, звичайний стравохід. Функція травної системи – перетравлення їжі і забезпечення організму поживними речовинами. Система органів дихання забезпечує газообмін між організмом і навколишнім середовищем. Вид легені, наче гроно, виноградні гілки – бронхи, сотні ягідок на них, кульок вітряних, дрібних. Не забудеш ти ніколи ягідкиці – альвеоли. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен в організмі кров гуляє по окремій із систем. Ловить кисень від легенів і до серця віддає. СО2 збере окремо та відводить, де він є. Відгадати дуже просто. Ця система кровоносна. Функція кровоносної системи, як ви зрозуміли, забезпечення органів поживними речовинами, киснем, перенесення шкідливих речовин до органів виділення. На медузу гляньте, друзі, без кісток, немов желе. А людина не медуза, бо в людини є скелет. Опорно-рухова система – це не тільки скелет, а ще і м'язи. Опорно-рухова система надає міцності і форми тілу і допомагає здійснювати різноманітні рухи. В голові та у хребті маю владу я знайти. Роздаю мільйон наказів і керую всім одразу. Хто тримає в тілі розум? Ну, звичайно, людський мозок. Головний мозок – командний пункт усього нашого організму. Він складається з мільярдів особливих нервових клітин. Їх там більше, ніж людей на земній кулі. Кожна група нервових клітин виконує свою роботу. Так, одні клітини допомагають нам співати, другі – танцювати, треті – малювати тощо. А ще у нас в голові є справжній комп'ютер. Клітини мозку пам'ятають те, що ми колись вивчили, побачили, почули. Таким чином, нервова система як командир у нашому організмі. Вона узгоджує роботу усіх органів і систем і здійснює зв'язок їх із навколишнім світом. Сторінками книги важливих знань про природу. Людина – частина живої природи. Вона вміє мислити, висловлювати думки за допомогою мовлення, свідомо працювати. Увесь організм людини становить єдине ціле. Давай підведемо підсумок. Людині властиві всі ознаки живих організмів. Організм людини складається з органів, які працюють злагоджено, узгоджено. Органи, які виконують спільну роботу, складають системи органів. Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Організм – складна система. Кожен орган – чийсь сусід. Не працює він окремо, а пов'язаний з усім. Кожен м'яз теж пару має. Все згинає, розгинає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Мозок надає команди, нерви швидко їх приймають. Без води життя нема, тож і в тілі головна. Як усе це поєднати, будем старано вивчати. Дружна органів сім'я, знаєм все від А до Я. Давай пограємо в гру «Я назву, ти покажи». Я буду називати органи і частини тіла, а ти спробуй їх показати на собі. Ніс, очі, вуха, зуби, нирки,
Що? Ти не зміг показати нирки? Так, тому що це внутрішній орган. А які ще внутрішні органи ти знаєш? Як ти вважаєш, як будується робота внутрішніх органів? Кожен з них має своє призначення, чи вони працюють спільно, взаємопов'язано? Навіщо треба знати свій організм? На завершення я тобі пропоную прогулятися залами незвичайного музею людського тіла, що в Нідерландах. Дякую тобі за роботу.